Кремль йому цілі сюжети по Держ-ТВ і посаду голови цілої митрополії. Божественную литургию в обители провел митрополит Псковский Порховский Тихон. 2 июля он отметил юбилей – 65 лет. А він невдячний, духовні скрепи підриває. От мені на курорти, коли ми. Це митрополит РПЦ Тихон. Останні 5 років він очолював Псковську митрополію. Але патріарх Кирил задумав кадрові зміни і наказав Тихону служити у Криму. Преосвященным Симферопольским и Крымским, главой Крымской митрополии, быть преосвященному митрополиту Псковскому и Порховскому Тихону. Здавалося б, йому довірили головну кремлівську цінність – Крим. Але Тихон, мабуть, посаду голови Кримської єпархії вважає пониженням, або навіть гірше – засланням. Що таке Крим був в Древній Греції, Візантії? Колыма! Це Колыма! Але чому той, хто мав захищати духовну цінність захопленого Криму, прирівняв півострів до місця заслання неугодних партії? Такий посил, можливо, зв'язаний з тим, що він може бути недоволений, що його туди вислали. З вуст Тихона Шевкунова це звучить особливо підозріло, адже ще у 2013 році його називали духовником Путіна. Отец Тихон пользуется в РПЦ гораздо большим влиянием, чем положено ему по сану. В основном благодаря связям в Кремле. Слухи о том, что он является духовником Владимира Путина, архимандрит не опровергает, но и не подтверждает. Единственная подробность, которой он поделился со мной, это история о том, как Путин вдруг пришел в монастырь незадолго до своего назначения президентом в конце 1999 года. С тех пор они часто появлялись на публике вместе. Отец Тихон сопровождал Путина в поездках по России и за границу. Но многие утверждают, что именно Тихон обратил в веру бывшего полковника КГБ. Що у митрополита Тихона з Путіним, достеменно невідомо. А ось із Кремлем митрополита пов'язують, наприклад, 20 мільярдів рублів, які він отримав з державного бюджету за свої проекти. Але зв'язки Тихона із кремлівською машиною набагато глибші. Я даже не дерзал об этом мечтать. Ну вот, мечты сбываются. Митрополит Тихон Шевкунов вважається однією із найвпливовіших постатей у РПЦ. А ще його називають архієреєм від ФСБ. Он близок с братьями Ротенберг. И, по словам источников, крестил дочь главы Роснефти Игоря Сечина. Крім того, священник він дуже медійний. Такий собі світський священнослужитель, який, щоправда, молиться не Богу, а на Кремль. Боюсь, это уже не православие, а своего рода постсоветская гражданская религия, в центре которой сакрализация государственной власти. Сегодня, здесь и сейчас наша Родина – это и наше государство. Убивая государство или желая ему смерти, или желая, ты воюешь против своей Родины. То чому ж Тихона з такими-то впливовими друзями так далеко відправляють на службу? Невже владика потрапив у опалу? Це підкреслення того, що Крим вони не збираються, ну, здавати, не збираються за нього боротися до кінця, тому що це дійсно, ну, це не духовний і духовний центр, да, і як би, як вони розраховують, і частина російської міфології, тому що от Київ і Крым – это являются такими скрепными местами для россиян, поскольку в Киеве правил Владимир Креститель, да, а в Крыму то он крестился непосредственно в Херсонесе. И, соответственно, в данном случае как раз вот это идет речь. Своє минуле заслання з Москви до Пскова він спочатку теж сприймав болісно, але потім зрозумів, що це хороший шанс набратися досвіду, щоб потім мати право стати кандидатом на пост патріарха. Та й місце, як то кажуть, намолене. Прекрасніше, теплее, родніше, ніж Псково-Печерський монастир, місця немає. А оскільки перевод у Крим – рішення Кирила, можливо, це просто міжособні церковні баталії. Кирило знає про наміри Тихона підсидіти його на посаді патріарха всієї Русі. Ось і карає. Ну, я це не виключаю, що це внутрішня боротьба, оскільки чим далі фізично ти знаходишся, наприклад, від того ж Путіна, тим менше він може з ним зустрічатися, якщо він дійсно з ним має такі тісні контакти, оскільки
Но Путин в Крым летать не будет. Ну, это понятно, потому что бояться будет, ну и так далее. И это внутреннее, если это так и есть, то это, конечно же, признаки внутренней корпоративной, я бы назвал, борьбы за власть, за потоки, за влияние, за доступ к телу Путина. У будь-якому випадку в Криму Тихон буде чим зайнятися. На півострові він керує розкопки на території історико-археологічного парку Херсонес-Таврійський. Політий кров'ю. Крим вималений молитвами. Крим як місце крещення всього руського народу. Розуміючи, що порівняння з Колимою не зовсім відповідає ставленню влади до окупованого Криму, Тихон швиденько заявив, що все-таки півострів – місце хороше. Нет, там прекрасно, конечно. Там прекрасно. Там прекрасно. Але навряд чи слова про Колиму митрополиту вибачать. Это было бы очень-очень горько. Да. Очень-очень горько было бы. Ну, чуть-чуть там побузишь, успокоишься и поймешь, как кто в доме хозяин, и будешь сидеть себе тихо в Криму. Але, очевидно, митрополит Тихон вміє отримувати вигоду з будь-якої ситуації. Не виключено, що він використає службу в Криму як трамплін для просування кар'єрними сходами. Займеться новими історичними проектами і, незважаючи на відстань у сотні кілометрів, буде із Путіним дуже близько – ідеологічно і духовно. Я маю щастя іноді з ним зустрічатися. Іноді зустрічі відбуваються в 3 години ночі. А через якийсь час він і до Москви може повернутися.